не знакомы, меня зовут Артем Моисеенко. Так получилось, что я являюсь организатором квиза в городах Чернигов, Киев и Винница. И я очень надеюсь, что вам нравится наша игра. Я очень надеюсь, что вы сегодня получили удовольствие. Если это так, то можно похлопать нам и дальше приятно. Спасибо большое. Нам действительно максимально приятно, когда вы получаете удовольствие от игры, потому что я всегда это говорю, все, что мы делаем ради вас. Но есть в этом зале один человек, который достоин намного больших аплодисментов, это организатор в городе Славутич, ваш земляк Ольга Мельник, он им максимально нужно поаплодировать. Почему? Потому что без нее, будем честны, у нас бы сейчас в зале было 1,5-2 команды. И только благодаря самоотверженной работе Ольги у нас сегодня полный зал. А поверьте, это, согласитесь, это круто, правда, когда мы так все вместе. Я предлагаю учредить маленькую традицию. Каждую первую субботу месяца мы играем в квиз. Далее следим за анонсами, общаемся с вами по поводу темы игры. Спасибо, что были с нами, и будьте в игре. Спасибо. Оля, розкажи, будь ласка, як, власне, активно відвідують, чи активно відвідують славутичани цей захід, і взагалі, як атмосфера? Атмосфера дуже гарна, славутичани дуже активно відвідують цей захід. Ви бачите, з кожним разом учасників все більше і більше, команд все більше і більше. Сьогодні було 14 команд зареєстровано. Це взагалі аншлаг, вже не вистачало просто місць і столів. Ну, дуже добре, і дякуючи ресторації «Старий Талін», ми можемо це все проводити, і наша молодь, і також люди будь-якого віку, від малого до велика, можуть проводити культурний свій дозвіл. Тобто люди відпочивають, не просто прийшли в бар, там попили пива, а вони просто ще розвиваються, спілкуються, відпочивають. Ну, це просто кайф. Я думаю, ви всі зараз бачите цю атмосферу, тому що ви теж приймаєте участь. Підкажіть, будь ласка, наскільки вам подобається проведення таким чином вашого досугу і наскільки важкі питання сьогодні? Питання дуже важкі. Тому що з висоти свого віку іной раз я себе чувствую дураком. Але це цікаво. Узнаєш для себе щось нове в процесі обговорення, розумієш, що не так уж все і складно. А взагалі це класно. А вам подобається? Да, очень нравится, как бы узнаешь много нового. Наскільки важко, от, взагалі, чи готуєтесь ви до кожної гри, чи для вас це просто дозвілля? Не, ну, вообще, это просто отдых, но сегодня узнав, что школьная тема, я немножко, конечно, почитала, но меня это не спасает. Дівчатка, розкажіть, сьогодні ви таким юним колективом у таку дорослу гру граєте. Наскільки важко грати проти дорослих? Проти дорослих грати не дуже важко, тому що це тема школи, а вони школу закінчили вже давно. Але зараз, по моєму рахунку, це не дуже шкільні, не зараз. Ми зараз співаємо інші пісні шкільні. Та інші у нас питання, ми не вчимо такого в школі, але ця гра, навіть якщо ми не виграємо, це цікаво, це відчуття слави. Я знаю, що ти вже не вперше на квізі. Наскільки важче, ніж минулого разу, або легше? Ну, здається, це легкий рівень зараз у них, тому що в той раз такі похожого рівня були питання. Ну, в принципі, да, такого ж рівня, як минулий раз були. А взагалі, от подобається ця атмосфера, якось готуєтесь, дізнаєтесь про ці новини. Як взагалі вам
от те, що відбувається тут, це інтелектуальне дозвілля, це корисно чи ні? Ні, ну мені здається, цікавий конкурс. Сьогодні набагато більше людей, ніж було минулого разу. Сьогодні реально майже всі столи зайняті. Минулий раз було два рази менше команд. Цікаво те, що після питань ми дізнаємося цю інформацію і, ну, розумієш, а, отак насправді. І цікаво дійсно дізнатися правильний варіант, навіть якщо ти помилився. Ну, але краще, звичайно, правильно відповісти, і це ще краще. От, тому це, ну, мені подобається такий вид розваги, рекомендую. Розумію, що до гри ви готувалися, ну, з огляду на те, що у вас однаковий дрес-код. От взагалі, як вам таке дозвілля, як атмосфера? А, вообще-то нас на игру пригласили первый раз. Мы о ней вообще не знали, но благодаря девушке, которая нас пригласила, Мельник Оле, мы здесь сегодня и, знаете, подошли креативно, потому что у нас своя команда, которая всегда играет, да? Она веселая, креативная, задорная, поэтому нам захотелось не просто поучаствовать, а еще чем-то выделиться. Вот. Большое спасибо за игру, это вообще потрясающе. Первый раунд прошел так, что мы все на взлете. Но еще выиграли бутылочку шампанского. Спасибо, классно. Чи подобається вам такий інтелектуальний відпочинок? Так, подобається, дуже подобається. Чи вдається відповісти на всі питання? Чи щось важко? Дуже важко відповідати, але ми стараємось. А вам як такий відпочинок? Важко, але ми всі обговорюємо і командними зусиллями відповідаємо, все буде добре. Чи не виникають у вас суперечки під час обговорення? Виникають, але ми команда і ми справимося. А хто, ну, має більше якби впливу, дівчата чи хлопці? Однаково, і хлопці, і дівчата. Більш розумні. Так, да, більш розумніші дівчата. Скажіть дівчатам, наскільки вам подобається такий от, власне, вид інтелектуального відпочинку і наскільки це круто, що він з'явився в місті? Дуже подобається. Я перейду на русский. Очень нравится, потому что это единственный відпочинок, который интеллектуальный у нас в городе, куда можно сходить и просто поиграть и весело провести время. Это игра по типу «Что, где, когда?», очень интересно отвечать на вопросы. Оказывается, мы много знаем иногда, иногда не знаем, но это тоже весело. И шикарное времяпрепровождение. Девчонкам нравится тоже. Вас спросите. Ви жіноча команда, чи не виникають у вас сварки під час обговорень, під час там відповіді, коли правильні дають? Ні, не виникає сварок, нам очень весело і... Еще очень радует, когда мы находим правильный ответ.
Конечно, как анонсировал Артем, мы еще к вам вернемся, поэтому регистрируйте заранее, как только увидите афиши. Мы с радостью проведем новую игру, всех вас встретим. Новая информация, новое знание. Ну и, конечно же, самое главное, ваши эмоции. Будьте в игре! Всем спасибо!